Життя в онлайн вимагає все більше обережності. Попри беззаперечні переваги сервісів, є багато запитань до захищеності персональних даних. І цим активно користуються шахраї. Найпоширеніший зараз вид злочину – оформлення банківського кредиту онлайн. Все, що потрібно – внести паспортні дані жертви, а роздобути їх у величезній мережі інтернет-сервісів нескладно. У Національному банку щомісяця отримують через це 1500 скарг. Як не потрапити на гачок пройдисвітів та куди звертатись, коли це все ж таки трапилося, розповість Христина Гавриш. Олена ніколи в житті не брала жодних позик, аж раптом її приголомшили колектори, заявивши про борги за 4 мікрокредитами. Часто вони представляються колекторами, а інколи вони просто дзвонять і вимагають гроші. І дзвонять з погрозами, і так само вони надсилають листи на мою адресу реєстрації, які отримують мої батьки. Аби батьків не залякували ще більше, Олена погодилася на зйомку лише анонімно. Терор через кредити, яких не брала, триває вже 1,5 року. За цей час борг із 4 000 зріс до понад 50. На аргумент дівчини, що кредит на неї повісили шахраї, доки вона була за кордоном, інтернет-банкам начхати. Заява до поліції теж не допомогла. Мені відверто в поліції сказали, що поліція такими справами проактивно не займається, бо їх дуже-дуже багато. Їх важко розслідувати. Тим часом кредитори пішли ще далі. Нині всі рахунки Олени у банках арештовані, навіть депозити. Теж за сумнівною схемою. Провернули це без рішення суду через чорного нотаріуса та приватного виконавця. Як правило, це нотаріуси, які позбавлені вже доступу до Державного реєстру речових прав, до Державного реєстру юридичних осіб, фізичних підприємців і громадських формувань. Їм по великому рахунку вже немає що втрачати. Історія, яка шокує нас, геть не дивує Національний банк. Тут щомісяця отримують до 1500 подібних скарг. Позика без довідки з роботи чи застави. За кілька хвилин та під космічні відсотки. Так працюють ці контори. Та якщо тут принаймні ваше обличчя звірять з фото на паспорті та дадуть підписати договір, то в онлайні навіть це може не знадобитися. Достатньо паспортних даних і номера телефону. Якщо сума велика, можуть попросити ідентифікуватися через Приватбанк. Ще один варіант – зробити селфі з розгорнутим паспортом. Але навіть шахрай-початківець таке легко нафотошопить. А ось підписувати нічого не треба. Наш закон про електронну комерцію дозволив підписання таких договорів одноразовим ідентифікатором. Просто зайти по посиланню з пошти, з смс чи ще звідкись, або натиснути кнопочку «Хочу подивитися деталі про кредит». Роздобути чужі паспортні дані стає дедалі простіше, бо через пандемію майже все переходить в онлайн. Аби не потрапити на гачок, не залишайте копії документів в інтернеті. Обережно поширюйте свої дані, встановіть надійні паролі. Якщо загубили паспорт, негайно зверніться в поліцію. Це буде доказом, якщо аферисти візьмуть на вас кредит. А ще варто попросити мобільного оператора прив'язати ваш номер телефону до паспорта, аби вашу сім-карту неможливо було скопіювати без вас. Ну і здавалося б, абсолютно банальне, але і на таке досі ловлять людей. Не розповідайте самі жодних відомостей по телефону. Оскільки ми людям не говорили, будь ласка, не підтверджуйте нас, банк вам ніколи не дзвонить, банківські співробітники не дзвонять, дізнатися номер карти і CVV-пароль ззаді на ній, так? Все одно вони це все здають. Я не знаю, чому. Чи не взяли на ваші документи позику, можна подивитися на сайті Бюро кредитних історій. І краще заходити сюди періодично. Якщо побачите незнайому позику, треба заявити в поліцію. Олена тим часом вже пішла до суду. Однак на рішення можна чекати кілька місяців. Увесь цей час доступу до своїх грошей у дівчини не буде. Та навіть після оскарження гарантій, що аферисти не візьмуть на неї свіжих кредитів, немає. Христина Гавриш, Володимир Коваленко, Максим Костенко. Факти. ICTV.